Ми всі з вами ще до кінця не пережили ситуацію з блокуваннями кордонів, хоча ми не очікували цього, але вдалося максимально перегрупувати сили для того, щоб розпочати ці власне перемовини з нашими країнами-сусідками. Тобто для нас є стратегічно важливим, щоб Україна змогла бути не тільки державою, яка отримує кошти, але й державою, яка має своє власне виробництво і може забезпечити левову частку грошей залишити в Україні. Я в першу чергу вважаю, що власне треба зробити висновки з тих блокувань, які вже відбулися, і зробити максимально все для того, щоб був єдиний діалог і єдина комунікація повторно здійснена з усіма нашими країнами-сусідками, ну, звичайно, крім Білорусі і Російської Федерації, бо це наші вже не сусіди, а вороги. І для того, щоб ми узгодили план дій на майбутнє. Тобто не потрібно чекати того, що це може відбутися, повторитися, а підписати відповідні угоди, направити, власне, оці такі і парламентські делегації для узгодження позицій з діючими урядами. Мені здається, що це донесення цієї програми дуже важливо, бо ви розумієте, що дуже багато де спрацьовувала російська пропаганда і така прихована, і певні громадські рухи виходили на ті блокування і навіть не могли толком пояснити, для чого вони здійснені. Тому тут дуже важливо нам, власне, пропрацювати наперед ще раз з усіма нашими країнами-сусідками план дій в разі, якщо такі речі захочуть робитися, що дві країни з цього питання роблять і як максимум швидко усувають ці блокування.